Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю в ефірі Українського радіо «Дніпро», програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Другого лютого поліція повідомила про викриття шахрайських дій мешканки Дніпра, яка пропонувала купити онлайн корейську косметику, привласнювала кошти, які надсилали їй, як передплату, та зникала. Під час карантинних обмежень купівля отримання послуг онлайн значно розширилась і почастішали випадки шахрайства. Тож сьогодні говоримо про те, як розпізнати шахраїв та як розібратись у своїх правах та обов'язках у фінансовій сфері. У нас у студії Олена Орлова, доцентка кафедри загальноправових дисциплін Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, директорка юридичної клініки «Істина». Вітаю вас, пані Олено. Доброго дня. Давайте спробуємо почати з тієї ситуації, яка і стала інформаційним приводом. Онлайн-торгівля, онлайн-послуги. На що звертати увагу в першу чергу? Так, дійсно, наразі ми всі живемо в період, коли інтернет-покупки стали вже не якимось далеким майбутнім, а всі можуть зайти і одним кліком фактично зробити покупку будь-чого. Ситуація така непоодинока, і дійсно є шахрайські схеми, це можуть бути різні з кредитними картками, і щодо отримання товарів, і щодо оформлення кредитів і роботи колекторів. Тобто тут різноманітні напрямки, деякі з них ми сьогодні з вами проговоримо. Ну, перед цим хотіла зазначити, що такі дії, вони кваліфікуються на сьогодні за нашим українським законодавством і передбачена за шахрайські дії кримінальна відповідальність, стаття 190 Кримінального кодексу України, яка під шахрайством розуміє заволодіння чужим майном за допомогою введення в оману або зловживання довірою іншої людини. Тобто, фактично, тут ми спостерігаємо зловживання довірою або обман з боку тих недоброякісних осіб, які недобросовісних, які здійснюють такі дії в інтернеті, в мережі інтернету і ошукують громадян. І особливістю є те, що це є особа добровільно, да, фактично віддає свої гроші, свої кошти зароблені особі, а навзаєм нічого не отримує. На що треба звертати увагу, коли ви робите онлайн-покупки? Це передусім на те, наскільки є той сайт або якась сторінка, або соцмережі, да, в яких ви робите покупки, наскільки вони є відомими. Були випадки, до речі, коли той самий OLX, да, був використаний, і шахраї фактично повністю скачали і логотип, і оформлення сторіночки, і таким чином так само здійснювали шахрайські схеми. Особа вважала, що вона робить покупки на OLX, да, і довіряючи цьому сайту, цій компанії, була абсолютно впевнена, тому навіть тут треба завжди перевіряти, щоб наскільки адреса і зовнішній вигляд відповідав. Обов'язково треба звертати увагу, якщо це не перевірені якісь продавці, на те, яка сума за той товар, який ви хочете купити. Зрозуміло, що можуть бути якісь акційні пропозиції, але все одно, якщо ви знаєте, що в середньому оплата і ціна на цей товар набагато більша, да, то це одразу має у вас закрастися якісь негаразди, да, з цим сайтом сумніви можуть бути, якісь, да, щодо цього, якщо сума суттєво занижена, ніж вона є середньо на цей сегмент товару і в інтернеті, і, звичайно, продажі. Це по-перше. По-друге, якщо будь-які картинки, да, які там ви бачите, їх можна перевірити і на будь-якому пошукачу, навіть в тому самому Google, да, подивитися, чи ці фотографії, які виставлені, ще десь в якомусь оголошенні дублювалися чи ні. Це так само може вас показати вам, наскільки добросовісний цей продавець і чи він використовує власні свої фотографії того товару, чи десь їх вже запозичив. Знову таки, якщо вже
зовсім там якісь у вас є запитання до продавця до цього, да, то треба скористатися не тільки щодо фотографії, да, але і навіть номер телефону того продавця, тому що на сьогодні є в інтернеті вже цих списки, чорні списки тих осіб, які саме є шахраями, вбивши їх номер, можна побачити, чи є він в цій базі, чи немає в цій базі. Далі, обов'язково, коли ви вирішили все-таки придбати цей товар, є відгуки, да, на цей товар. І на кількість постів, які були, і на кількість оголошень. Якщо вже після того, як ви вирішили замовити товар, да, з вами зв'язуються, і дуже часто продавець починає розказувати, які гарні товари і так далі, тут треба обов'язково звернути увагу на те, яким чином буде здійснюватися оплата. Якщо вас запитують, як би ви хотіли, як би вам було зручніше здійснити оплату за отриманий товар, може бути декілька варіантів. Да? Може бути 100% передоплата, тобто фактично товар ви ще не бачили, але у вас вже запитують, що ви повністю перерахували всі кошти або на картку, або на якийсь інший рахунок, то тут, звісно, одразу постає питання, а яким чином, якщо товар не задовільнить, можна повернути свої кошти. Я раджу на це не вестися, да, як то кажуть, і не сплачувати повністю 100% за товар або послуги, якщо ви його ще не бачили або не отримали. Тут можуть бути деякі виключення, наприклад, деякі товари, та сама тканина, да, якщо ви обираєте певний відрізок, то тут можуть вимагати 100% передоплату, тому що це відрізна матерія. Зазвичай продавці в мережі інтернет, які якісно здійснюють свою роботу, надають можливість після сплат. Коли ви або на порсі, або в іншому місці, де ви отримуєте свій товар, можете його розкрити, подивитися, чи відповідає якість заявленій, і після цього здійснити оплату. То, як на мене, це найбільш вдала форма, і на сьогодні більшість продавців мережі інтернет пропонують саме таку форму оплати. Тобто, якщо у вас одразу вимагають сплатити негайно всю суму, і це здійснюється нав'язливо, і інші альтернативи не пропонують, я раджу одразу відмовитися і не користуватися послугами цього сайту. На що ще хотілося б звернути увагу, які взагалі можуть бути шахрайські дії, не тільки щодо покупок, які ви здійснюєте. Дуже часто підставою ошукати вас, да, є не просто запропонувати вам якийсь товар, а фактично отримати від вас якусь інформацію, яка становить ваші персональні дані, а через ці персональні дані можна зробити доступ до ваших банківських рахунків. Тому, коли здійснюється покупка, і такі схеми бувають, да, коли кажуть, що зараз ми вам перерахуємо кошти, там підійдіть до банкомату, да, наберіть комбінації або продиктуйте номер своєї картки, чи навіть термін дії або СВІ, зворотньої сторони там 3 циферки є, не в якому випадку цю інформацію не повідомляти. В тому числі іноді запитують там паспортні дані. Та? Навіщо ця інформація? Продавцю не обов'язково зовсім її знати. Достатньо просто сказати прізвище, ім'я, та, особи, яка буде отримувати цей товар. Якщо у вас починають вивідувати ці всі дані, знову таки, це є підстави для того, щоб відмовитися від покупки. Тому що ці паспортні дані ваші, персональні всі, номер ідентифікаційного коду, номер картки можуть бути використані потім в інших шахрайських схемах. Далі, останнім часом і до нас юридичну клініку істину Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ звертаються особи, які були ошукані фактично. Яким чином? Особа, якщо ви знаєте, що ви зробили покупку в інтернеті, зазвичай там протягом буквально декількох годин або на наступний день вам мають зателефонувати для того, щоб підтвердити. Та? Робили покупку? Ні. Яке місце? Номер там нової пошти або іншого якогось відділення? То зрозуміло, ви очікуєте, що вам будуть телефонувати з невідомого номеру. Та? І відповідаєте. Якщо це здійснюється декілька разів, вам телефонують, і це не один, не два, а набагато більше разів з невідомого номеру,
якщо ви перезванюєте, вам ніхто не відповідає, або телефонують і одразу скидають, я раджу на ці номери так само не відповідати, ні в якому випадку не передзвонювати. Тому що останнім часом достатньо такою схемою є. Я думаю, що, можливо, хтось з вас стикався, коли ви загубили телефон або що сталося з вашою карткою в телефоні, да, ви можете звернутися до мобільного оператора для того, щоб поновити цю картку зі своїм номером телефону і знову далі ним користуватися. От злочинці таким чином, і коли ви приходите до оператора, вас запитують, да, які найчастіші останні номери ви набирали і з ким спілкувалися, то злочинці можуть цим скористатися і під виглядом того, що це їхня особа, була картка. Їхня була картка, да, вони таким чином приходять до оператора, і оператор їм мобільного зв'язку видає, да, вони кажуть, що ось такі-то номери, да, вчора, позавчора 5 разів набирали, і вони мене, і я їх набирав. Тобто, і злочинець отримує ваш номер телефону. Які наслідки для вас з цього приводу можуть бути? Це фактично у нас зазвичай усі банківські рахунки, банківські картки, вони підв'язані під номер телефону. Тобто, фактично, шахраї отримують доступ до ваших рахунків і можуть зняти ці кошти не тільки з банківських рахунків, але й з кредитних рахунків, з карток і так далі. Так само у нас, наприклад, в університеті, да, є студенти, які телефонують, зрозуміло, всі номера студентів я не можу знати. Якщо один раз я перезвоню, якщо така ситуація трапляється, то і сама не відповідаю, і не перезвоню, да, і так само раджу особам іншим такого не робити. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Чи є якась база даних, можливо, от якою можуть скористатися, щоб ваш телефон потрапив під такий приціл? Вони існують, але вони незаконні, як то кажуть. Ну, таке спостерігається іноді, коли, наприклад, банківські працівники не дуже чесні, да, і добрі, вони можуть цю програму з даними особи забирати, але це так само шахрайські дії, і такого не можна дозволяти робити. Тобто, єдине, що можна робити в такому випадку, це просто не відповідати на ті номери, яких ви не знаєте. Так. Принаймні, на них не передзвонювати. Та якщо встигаєте відповісти, відповідайте. Якщо вас набрали і одразу скинули, не передзвонюйте. Добре, це дуже слушна порада. І з якими ще випадками вам доводиться зустрічатись під час роботи? Так. Ну, до речі, якщо ми вже почали говорити про номери телефонів, буває таким чином, що придбали новий номер телефону, і вас постійно починають різні особи вам надзвонювати і вказувати, що ви там брали кредити, але фактично ніякого відношення ви до цього не маєте, то в цьому випадку краще одразу піти на співбесіду, да, скомунікувати з тими особами, які там або є колекторами, або представниками якихось фінансових установ, для того, щоб пояснити, да, що ви саме не є тією особою, якій раніше, можливо, належав той номер, і яка заборгувала, да, оскільки, і надати документи, які підтверджують, що ви зовсім ніякого відношення до цієї особи не маєте, що вас залишили в спокої, бо це може тривати достатньо довго, на дзвоню, або змінювати той номер телефону. Чи є якісь законодавчі механізми, які регулюють такі взаємини? Взаємні там онлайн-кредити, онлайн-торгівля? Ні, це окремо немає, да, це відноситься до, в цілому до будь-яких договір купівлі-продажу, які здійснюють. На що тут ще варто звертати увагу, що якщо така ситуація все-таки трапилася, і ви підозрюєте, що щодо вас можуть бути шахрайські дії, якщо ви здійснюєте онлайн-покупки у перевірених великих, да, таких сайти, перевірені великі сайти, то які відслідковують так само, щоб були доброякісні в них продавці, ви можете звернутися до адміністрації цього сайту і, до речі, для того, щоб запобігти шахрайським діям. І так само адміністрація цих сайтів, вони самостійно відслідковують і одразу гроші за покупку спочатку потрапляють до них, да, а потім вже, коли ви все задовільняєте товар, вони перераховують їх уже безпосередньо продавцю. Але якщо так сталося, що ви все-таки
стали об'єктом шахрайських якихось дій, і це не перевірений сайт, та, а так наобум ви знайшли в мережі і не подивилися не кількість відгуків щодо роботи цього сайту, та, тобто не подивилися, не почитали взагалі за цей товар, а тільки от вам сподобалася ціна і картинка, яка є, то у нас є на сьогодні спеціальний підрозділ кіберполіції, яка займається цими справами, то можна звернутися до них. Якщо такої можливості немає, це можна зробити так само через мережу інтернет, написати заяву. Якщо такої немає можливості, то тоді або 102, або йти до найближчого відділу поліції і там вже писати заяву. То не треба залишати ці дії безкарними. Безкарними. Чи можна звернутися напряму до кіберполіції? Чи треба спочатку написати заяву на 102, а потім вже звертатись до кіберполіції? Це якось взаємопов'язано, чи це можна робити окремо туди і туди скаржитись? 102, коли ви телефонуєте, вони переадресовують, але якщо ви можна і туди, і туди фактично, да. Все-таки це більше провина людини. Люди від своєї неосвіченості, неуважності, заклопотаності, гострого бажання придбати щось дешевше. Тобто питання в тому, що люди не хочуть думати, коли роблять такі речі. Чи все-таки, на вашу думку, проблема в тому, що недостатній контроль за діяльністю таких організацій, які надають послуги онлайн, які торгують онлайн? Психологія злочинців, які здійснюють ці шахрайські схеми, тут зрозуміло, да, це корисливі мотиви, і мета основна – це збагатитися. І вони дуже вигадливі, напевно. Дуже вигадливі, і настільки якісно і професійно оформлюють сайти і все здійснюють, що іноді навіть оригінальний сайт, з якого було все скопійовано, він іноді буває гіршої якості, ніж те, які вони роблять. Але ж саме на це і розраховано, щоб до них йшли. Да? Викоренити злочинність, мені здається, дуже важко. Да? Зрозуміло, що повністю суспільства без злочинності, мабуть, і не буде, тому що певні психологічні особливості є людини. Але щодо безкарності, то тут ні. Насправді, законодавство національне наше достатньо чітко регламентує всі випадки і з боку Національного банку України, да, якщо такі дії вчинюються, можна звертатися, якщо є порушення з боку фінансових установ, тих, які накрадують мікрокредити і так далі, і з боку правоохоронних органів. Мені здається, тут більше треба і все-таки на цьому завжди наголошую, що треба вчинювати правомірно не через загрозу відповідальності, да, а через те, що саме так потрібно діяти. І тут, звісно, треба змінювати вже свідомість всіх, починаючи з самого народження. Та щодо взагалі фінансової обізнаності, фінансової грамотності, то мені здається, що це треба починати робити якраз з самого молодшого віку, да, коли вже діти розуміють, що таке гроші, і знають, що їх можна витратити. На таке побажання, да, я як мама двох дітей, підлітковий вік, вважаю, що можливо, треба і в закладах освіти, починаючи саме це середньої школи, да, вводити такі курси фінансової грамотності для того, щоб наші діти, вже ставши дорослими, да, орієнтувалися в тому, що треба сплачувати податки, як це відбувається, які треба заходи безпеки дотримуватися при оплаті карткою, да, в мережі інтернет в тому числі, або там, в магазині звичайному і так далі. Тобто це те, що від цього вже нікуди не подітися, це ті реалії, які є. Максимально вже всі переходять на безготівкові розрахунки, на купівлю в мережі інтернет в тому числі. Тому питання фінансової грамотності дуже гостро, дуже актуально стоять, тому що ми знаємо, що зараз особи особливо похилого віку, да, достатньо складно з цим розібратися їм. І тому треба і такого плану проводити правопросвітницькі заходи і з більш особами старшого поважного віку, да, щоб вони не лякали,
користувалися, мали вільний доступ, вільно користувалися. І насправді ми сьогодні з вами спілкуємося з приводу шахрайства. Ні в якому випадку, щоб люди не думали, що треба йти з мережі інтернету тільки безпосередньо, та, десь там на базарі, тет-а-тет, особі передавати там готівкою, сплачувати за певні речі і так далі. Ні, це ми сьогодні, так розумію, з вами спілкувалися для того, щоб навпаки застерегти деяких осіб, що можуть бути такі випадки, але покупки треба здійснювати, але все-таки зважати на те, що будь-яка покупка – це завжди ризик. Да? Можливість бути ошукуваною, вона є завжди. І не тільки це стосується мережі інтернет. І якщо все-таки продавець вимагає сплатити хоча б якусь певну суму грошей, да, щоб бути впевненим в тому, що ви сплатите потім, а не відмовитесь від товару, та, то не робити 100% переплату, а можна зробити, там, наприклад, 50-100 гривень, та, для того, що навіть якщо це дійсно якісь шахраї, ви не настільки вже втратите. Та. А чи є якісь безпечні форми розрахунків, тобто ну, з якоюсь гарантією, от як листи ми відправляємо, з повідомлення, коли ми відправили документи, скажімо, і отримали документ про те, що лист був доставлений адресату. Чи є якісь такі форми оплати? Ну, це вже залежить від того, яким банком ви користуєтеся, то банк такі послуги надає, він якби, ну, по-перше, будь-яка фінансова установа, якщо ви отримали свою картку, яку ви розраховуєтеся, чи заробітна плата, картка, яка на заробітну плату у вас іде, чи кредитна картка, якщо це не такі фінансові установи, як там швидко гроші, да, де можна отримати, або якісь там ломбарди і так далі, а це саме банк, то, до речі, на якби захист банків, да, хочу сказати, що банк це відслідковує, і якщо такі є втручання, якісь підозрілі, да, то він блокує самостійно вашу картку. Да. Чи радите ви завести окрему картку для інтернет-покупок, щоб картка, на яку до вас, у вас є основний там прибуток, картка, на якій там ви зберігаєте гроші, чи кредитна картка були убезпечені? Ну, це особисто. Я не бачу такої потреби, це вже особисто кожен як бажає. Але якщо ви все-таки підозрюєте, що могло бути статися таке, що ваша картка стала на прицілі шахраїв, та, або там якісь кошти десь вписуються, зникають і так далі, то краще вже не чекати, поки банк відреагує і Служба безпеки їхня побачить це, краще самостійно піти до банку і заблокувати свою картку. Ми можемо назвати нашим слухачам кілька таких базових порад, базових критеріїв, як уберегтися від шахрайства, тобто в яких питаннях треба бути особливо прискіпливими. Знаєте, нас менталітет вказує на те, що чим дешевше знайшов, да, от тоді буде мені щастя, то я раджу особливо дивитися, якщо суттєва ціна в тому сайті, який вам пропоную, да, і такий товар є, середня ціна такого товару набагато вища, то зазвичай це вже буде шахрайство. Да, на це звертати увагу. І при спілкуванні з продавцем, тому що завжди онлайн-покупки, потім ви маєте можливість поспілкуватися з продавцем, то ті питання, які ви задаєте, і уважно слухати, да, те, що вам відповідають, описують товар, який він, якої якості, з чого складається і так далі, то тут можна вже зробити висновки, наскільки володіє інформацією щодо товару дана особа, це по-перше. І по-друге, наскільки наполегливо він пропонує вам його все-таки придбати і форми оплати. Да. Тобто, да, вони можуть просити сплатити одразу, але якщо запитати, чи є у вас накладений платіж, да, після сплати, чи є функція повернення і так далі, то зазвичай шахраї кажуть, що ні, такого в них немає, 100% передоплата. Це так само має вас насторожити. Вже. Тобто, якщо тільки одна форма оплати, то це вже має викликати якусь пересторогу. Низька ціна, обмеження у формі оплати, обмеження в терміні, коли ви можете подумати, чи потрібно вам, це все має... Так, якщо починають у вас випитувати якісь ваші персональні дані, випитувати вас дані картки вашої банківської і так далі, знову таки, нікому його не потрібно повідомляти. Ну, і, в принципі, те, що завжди я раджу і всім клієнтам, які звертаються до нашої до юридичної клініки, це час від часу перевіряти в бюро кредитних історій, яка з вами там ситуація є. Да? Навіть якщо ви ніколи ніяким чином з кредитами не були пов'язані, ніде їх не оформлювали, але раджу всім хоча б раз
зайти і подивитися. Це будь-якому пошукачу набираєте бюрокредитних історій, воно у вас з'являється. Раз на рік це можна зробити безкоштовно і подивитися. Тому що дуже часто буває, коли особи впевнені, що не брали кредити, а на них вже там оформлені. Тому це дуже складно. Як діяти в такому випадку? Ми звертаємось до поліції, до кіберполіції, фінансову установу. Фінансові установи. І якщо така ситуація сталася з перевіреними сайтами, то можна звернутися і до адміністратора цього сайту. Вони так само мають вживати заходи. Дуже вам дякую. Дякую вам. Нагадаю, що у нас у студії була Олена Орлова, доцентка кафедри загальноправових дисциплін Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, директорка юридичної клініки «Істина». В ефірі була програма «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе, пильнуйте свої фінанси і залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Программа «Тема дня».